упродовж 2016 року на території міста Хмельницького скоєно близько 4 тисяч крадіжок. Це 11 крадіжок щодня, майже 11 крадіжок щодня. З загальної кількості вчинених крадіжок 37% складають крадіжки з квартир, будинків, під'їздів. 28% припадається на крадіжки телефонів та велосипедів. Отож, поліцейські разом із керівниками ОСББ та жителями багатоповерхівок планують обстежити кожну житлову будівлю у Хмельницькому і визначити так звані слабкі місця. У результаті ж мають з'явитися рекомендації щодо підвищення ступеню захищеності житла від потенційних злочинів. Це основна суть проекту «Безпечний будинок». Приміром, де потрібно встановити охоронну сигналізацію чи грати на вікнах, забезпечити краще освітлення чи відеонагляд прибудинкової території, обнести житло парканом чи закрити під'їзди на додаткові замки. Звісно, на подібні заходи потрібні гроші, але головне – це бажання самих містян убезпечити власне житло. Просто на своєму ОСББ знаю того, що я вже пройшов той етап, коли ми придбали там відеонагляд. Я кажу, як це робилося. Це не обов'язково всі здавали гроші. Є люди багатші, є люди бідніші, є люди свідоміші, є менш свідомі люди. Є, думають, які тільки за своє, да, за своє майно, а інші думають за колективну, да, безпеку. В нашому ОСББ знайшлися люди, які допомогли. Проект стартує в обласному центрі найближчого понеділка, а от кінцеву дату його реалізації поліцейські не називають. Кажуть, через значне скорочення у ході реформи в місті залишилося тільки 29 дільничних офіцерів поліції. Тоді як 2015 року їх було більше 60. Мета цього проєкту – обстеження всіх будинків в місті Хмельницькому. Це досить великий об'єм роботи, тому ми не прив'язуємося до термінів, оскільки ми будемо виходити від стану оперативної обстановки в місті Хмельницькому, від залучення донесення служби особового складу. Якщо все вдасться реалізувати як заплановано, то рівень крадіжок у Хмельницькому знизиться на 75%. Щоправда, такі результати можливі за найактивнішої участі у проєкті самих містян, кажуть поліцейські. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.